час новин на Апостроф ТВ. Гроші, захист і підтримка членства у ЄС та НАТО. Україна уклала безпекову угоду з Нідерландами. Мене звати Ірина Єрмак. Про це не тільки далі у випуску. Потужний ривок на часі в ЯР. Російські загарбники акумулюють сили на сході. У ЗСУ пояснили плани окупантів. Катастрофа Іл-76. Росія готова віддати тіла нібито загиблих українських полонених, утім жодних офіційних списків та доступу до місця трагедії. Як реагує Україна? Підвищення пенсій, тарифи на газ, скорочення виплат переселенцям та перехід на літній час. Що зміниться в Україні вже від сьогодні? Пожежа в аеропорту Сімферополь та перекритий Керченський міст. У тимчасово окупованому Криму квітне українська бавовна. Місцеві жителі сповіщають про вибухи у низці міст, зокрема Саках, Євпаторії та неподалік Гвардійського. В останньому, як повідомляють моніторингові пабліки, могли уразити військову базу. Крім того, над бухтою у Севастополі здіймаються клуби диму. Псевдовлада переконує, це начебто маскувальні засоби. У відповідь на обстріл російська армія здіймала у небо над півостровом свою авіацію. Гелікоптери, винищувачі та інші військові літаки партизани помічали, зокрема, над Сакським районом і Севастополем. Україна офіційно про наслідки атаки по Криму не звітує. Російські загарбники акумулюють сили на сході. Противник робить потужний ривок на часі в ЯР, що неподалік Бахмута. Як розповів в етері Апостроф ТВ речник угруповання військ Хортиця Ілля Євлаш, цей населений пункт нині ключовий для ворога. Адже доступ до часового Яру на Донеччині відкриває окупантам плацдарм для наступу на Костянтинівку. Свої війська росіяни посилюють за рахунок мобілізованих колишніх в'язнів та підрозділів кадирівців. Вони шукають слабкі місця ЗСУ та за найменшої нагоди намагаються прорвати оборону. Наша основна задача – це сточувати наступальний потенціал та утримувати максимально ті позиції, на яких ми вже зараз закріпилися. Зведено декілька кіл оборони довкола цього міста, також зведено ряд потужних фортифікаційних та інженерних загороджень, протитанкові яри, рови і ще зуби дракона та багато чого іншого. Там оформлено дуже багато мінних полів, різних мінних завалів, які не дадуть просто так просунутися як піхоті, так і важкій техніці противника. Більше не захищатиме. Українські розвідники успішно атакували російський комплекс «Панцирь-С1» під Білгородом. Ворожу установку, що прикривала окупантів та їхні військові об'єкти, уразили поблизу села Головчино, відзвітували УГУР. Внаслідок удару система виведена з ладу, а двоє членів екіпажу дістали поранення. Як стверджують у головному управлінні розвідки, вартість такого зенітного ракетно-гарматного комплексу сягає 15 мільйонів доларів. У Росії пошкодження «Панциря» офіційно не коментують. Окупанти знову намагалися атакувати Роботине на Запоріжжя. Генштаб відзвітував про успішно відбиту ворожу навалу на цьому відтинку фронту. Бійці розповідають, загарбники переважають в артилерії та авіації, а ще кидають у бій чималу кількість танків. Крім того, російські війська не припиняють крити вогнем прифронтові міста і села. Один із таких – Оріхів. Населений пункт щодня опиняється під прицілом смертельної зброї. Яке воно? Життя менш ніж за 10 кілометрів від лінії фронту, розкаже Ксенія Штомпель. Шматок авіабомби. Вирви та купа залізяча від російських бомб. Жителі Оріхова прибирають наслідки атак окупантів. Місто на Запоріжжі під постійними обстрілами. Тутешні зізнаються, до вибухів вже звикли. Та ну багато, людей ще багато тут на вулиці. Тут считай, через хату є люди. Як виживаєте в таких умовах? Та нормально, трошки машина є, трошки працюю. Трошки таксую, трошки своє хазяйство. Тобто які-то запаси залишилися. Будинки зруйновані. Ані газу, ані світла немає. Аби вберегти життя, оріхівчани вимушені постійно ховатися у підвалах. Психіка нарушена дуже. Я й досі не прийду до пам'яті. Я боюся. Я боюся навіть на вулиці вийти. Втім, навіть такі важкі умови життя не спонукають людей їхати з міста. Так, куди? Смисл? Їхати незвісно, це те саме, що було. Стався, тут хоч дома, то своє рід.
Зараз активні бойові дії зі сторони ворога на місто Оріхів та на всі населені пункти, які пролягають до міста. Наразі велика кількість приходиться артилерійських ударів, РСЗВ, та наносять активно і в великій кількості удари за допомогою авіації, керованими авіабомбами. Через постійні авіанальоти Оріхів поневолі перетворюється на руїни. Загалом ситуація на Запоріжжі стає дедалі складнішою. За словами головнокомандувача Олександра Сирського, цей напрямок – один із найважчих після Авдіївського та Курахівського. Лише за останню добу ворог завдав по Запорізькій області більше 200 авіаударів і знищив понад 30 будинків. Ксенія Штомполь спеціально для Апостраф ТІВІ. Катастрофа Іл-76. Росія стверджує, що готова віддати Україні тіла полонених, нібито загиблих, в авіатрощі під Білгородом. За словами омбудсменки країни-агресорки Тетяни Москалькової, все необхідне для процедури, мовляв, готове. Водночас її український колега Дмитро Лубінець звинувачує Москву у спекуляції. Омбудсмен переконує, що Росія досі не передала офіційних списків та не підтвердила сам факт загибелі бранців. Так само, як і не надала міжнародним організаціям доступ до місця трагедії. Раніше представник головного управління розвідки Андрій Юсов зауважував, людей, яких РФ видає за начебто мертвих, Україна незмінно вважає полоненими. З квітами, лампадками і плакатами Росія попрощалася з лідером опозиції Олексієм Навальним. Його поховали на Борисівському кладовищі у Москві. Побачити політика востаннє прийшли сотні людей, щоправда, до храму Таліма і Пічалі в Мар'їно, де відспівували опозиціонера, пропускали тільки родичів та близьких. І те на 20 хвилин. Територія церкви була оточена металевою огорожею та силовиками. Не обійшлося без затримань. За даними правоохоронців, правозахисників ОВД-інфо, лише у Москві поліція схопила 6 людей. Також відомо про десятки затриманих у Новосибірську, Воронежі, Улан-Удэ і в інших російських містах. Процесію супроводжували пісні, які слухав Навальний, та саундтрек із його улюбленого фільму «Термінатор 2». На кладовище прихильники опозиціонера піднімали вгору квіти і скандували. Усі прізвища відомі. ГУР знає імена причетних до дискредитаційної кампанії під кодовою назвою «Майдан-3». До неї Кремль залучив щонайменше 2 першого заступника керівника адміністрації президента Росії Сергія Кирієнка, а також екс-помічника Путіна Владислава Суркова, заявив представник головного управління розвідки Андрій Юсов. За його словами, так чи інакше, до так званого «Майдану-3» залучать усіх колаборантів, яких прихистила Москва. Водночас, стверджує Юсов, є й прізвища тих, хто просто зараз перебуває на території України як об'єкти впливу. Інформацію щодо них перевіряють і уточнюють. Загалом на просування своїх наративів у межах дезінформаційної кампанії у самому лише Телеграм Росія виділила понад 250 мільйонів гривень. 2 мільярди євро допомоги та 10 років оборонної підтримки. Україна та Нідерланди підписали двосторонню безпекову угоду. Документ ставить у пріоритет поміч Києву в артилерії, ППО, а також морських та далекобійних засобах. З особливим акцентом на зміцненні повітряних сил. За словами президента Володимира Зеленського, угода ще й формалізує принципову позицію Амстердама з низки питань. Зокрема, тих, що стосується антиросійських санкцій, відшкодування Москвою збитків та її відповідальності за розв'язану війну. Крім того, згідно з договором, Нідерланди підтримують майбутнє членство України в ЄС і НАТО. Нідерланди активно допомагають нам із ППО, із коаліцією F-16. В цьому році нові винищувачі, вони будуть у нашому небі, і цей рік маємо зробити результативним у захисті від російських керованих авіабомб, від російських літаків, від їх ракет. Я вдячний Марку особисто і усьому народу Нідерландів за підтримку України. І вже підготували активну міжнародну роботу на березень. Буде більш підтримки, готуємо нові безпекові
угоди, будуть нові домовленості щодо зброї для наших воїнів. Польська блокада триває. Фермери відмовляються пропускати будь-які вантажівки у Шегинях. За словами речника ДПСУ Андрія Демченка, фури стоять як у напрямку України, так і у зворотньому. Загалом мітингувальники продовжують блокувати роботу 6 пунктів пропуску – Ягодин, Устилуху, Гринів, Раваруська, Шегині та Краківець. Тим часом польська поліція і спецпризначенці зірвали зустріч українських водіїв та протестувальників, що мала пройти на КПП Корчова кермувальників. Вальників блокували протягом кількох годин через те, що ті начебто збиралися перекрити дорогу у відповідь. Хоча самі українці ці звинувачення відкидають. Станом на зараз правоохоронці дозволили водіям повернутися до своїх машин. Мінімальну пенсію підвищать, а виплати переселенцям скоротять. Цього місяця на українців чекає низка нововведень. Вже за лічені тиждень стартує реєстрація на національний мультипредметний тест, а в кінці березня переведемо стрілки годинників на 60 хвилин уперед. Найрезонанснішою подією місяця може стати розгляд законопроєкту про мобілізацію. Усі деталі розкаже Юрій Устименко. З 1 березня уряд проводить планову індексацію пенсій для понад 10 мільйонів українців. Виплати зростуть для цивільних, пенсіонерів силових відомств, науковців, держслужбовців та чорнобильців. У середньому їхні пенсії зростуть на 322 гривні, тобто майже на 8%. Водночас підвищить розміри мінімальних виплат із урахуванням оновленого прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Він, до слова, теж зріс на майже 300 гривень. Таким чином збільшиться і мінімальна пенсія за віком, доплата за понаднормовий стаж для безробітних пенсіонерів, а також надбавки і підвищення, мінімальні та максимальні пенсійні виплати. Згідно з постановою уряду, збільшення пенсії в результаті перерахунку не може перевищувати 1500 гривень, однак не має бути меншим за 100. З першого дня весни змінюються правила отримання виплат для внутрішніх переселенців. Автоматичну грошову допомогу продовжать лише для найбільш вразливих верств населення, які не мають змоги працевлаштуватися. Серед них пенсіонери, у яких розмір пенсії менше 10 тисяч, люди з інвалідністю першої та другої груп, діти-сироти та діти, позбавлені батьківської опіки. Іншим категоріям ВПО доведеться подавати заяву, аби пролонгувати забезпечення від держави ще на півроку. Однак є умова. Розмір доходу в цих родинах не має перевищувати 9,5 тисяч гривень на одну людину. Всередині березня розпочнеться реєстрація для участі у національному мультипредметному тесті, який в умовах воєнного стану замінює ЗНО. Триватиме вона до 11 квітня. Зареєструватися можна буде лише онлайн. Для цього потрібно створити електронний кабінет, завантажити необхідні документи, внести інформацію про себе та обрати предмети для складання тестів. А от в останній день місяця годинники в Україні переведуть на годину вперед. Традиційно – 31 березня о 3-й ночі. Питання щодо сезонних змін часу досі дискусійне. Депутати вже неодноразово пропонували скасувати їх у парламенті, однак остаточного рішення поки немає. Найрезонанснішою подією березня, ймовірно, стане розгляд законопроєкту про мобілізацію. За словами народного депутата Ярослава Железняка, 6 березня парламент має розпочати роботу над документом у другому читанні. А поки у профільному оборонному комітеті Верховної Ради розглядають правки, яких, до слова, подали понад 4 тисячі. Щойно роботу над ним завершать, законопроєкт внесуть на голосування. Юрій Устименко для Апостроф ТВ. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже в понеділок о 21-й. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну, вона обов'язково переможе.